останнім часом ракетні атаки цинічні просто одна за одною йдуть. І ракетні атаки росіян у ніч з 8 на 9 травня не зашкодили, на щастя, енергосистемі України. В «Укренерго» повідомили, що наразі виробництво електроенергії повністю покриває споживання. Продовжується і експорт електроенергії в Молдову та Польщу. Однак через ворожі обстріли є пошкодження у розподільчих мережах прикордонних та прифронтових областях. Зокрема, на Чернігівщині залишаються знеструмленими понад 1200 споживачів. Сьогодні вранці на Херсонщині були знеструмлені споживачі, живлення яких лише вчора відновили. На всіх пошкоджених російськими атаками об'єктах магістральних мереж тривають активні ремонтні роботи. Костянтин Новощаповський, голова НКРЕКП, долучається до нашого ефіру. Пане Костянтине, ми вас вітаємо. Добрий день. Добрий день. Вітаю, студія. Пане Костянтине, скільки загалом населених пунктів і скільки споживачів наразі перебувають без світла внаслідок ракетних атак і атак дронами Російської Федерації? Після сьогоднішнього нічного очередного нападу Російської Федерації, завдяки роботі нашого ПВО, енергетичні об'єкти в Україні не постраждали. Але з попередніх обстрілів в нас залишаються приблизно 1200 споживачів відключено в прикордонних областях. І це пов'язано з ракетними обстрілами, які були до цього. Наразі ведуться аварійно-відновлені роботи та найближчим часом будуть відновлення електропостачання всіх об'єктів, всіх споживачів будуть підключені до електричної мережі. Як ви оцінюєте стан української енергосистеми загалом і, зокрема, на прифронтових територіях, де продовжуються бойові дії? На сьогоднішній день єдина енергосистема України працює стабільно, але є регіони, і це, як ви правильно підмітили, прикордонні, там, де пошкоджені дуже серйозно розподільчі мережі, і там фактично споживачі заживлені без резервних схем живлення, тому навіть маленькі негаразди в мережі приводять до відключення споживачів. Це все повинно бути усунено, і це все повинно усуватися в рамках підготовки до наступного осінньо-зимового сезону. Пане Костянтине, а до чого чекати, чого очікувати споживачам влітку? Чи будуть якісь масштабні ремонти, внаслідок яких можливі чи неможливі? Чи будуть взагалі віялові відключення влітку, коли буде ремонтуватися енергосистема? Ну, дивіться, питання з одного боку дуже просте, з іншого боку не дуже. Енергосистема України працює в прогнозованому режимі. І на сьогоднішній день Міністерство енергетики затвердило плановий розрахунковий баланс споживання і виробництва електричної енергії. Згідно з цього балансу, дійсно, в енергосистемі є невеличкий дефіцит, але відразу наші енергокомпанії під керівництвом міністерства розробили план заходів щодо подолання цього дефіциту. Тому інформація, яка вчора була в засобах масової інформації стосовно можливих введення графіків, вона не відповідає дійсності. У енергосистеми є резерви, це і додаткове включення блоків, які працюють на газу, і застосування імпорту з Європи. Ці заходи збалансують енергосистему для того, щоб вона пройшла літній пік навантажень без відключення споживачів. Ремонтні роботи на об'єктах магістральних мереж, вони відбуваються безперервно. А наскільки відновилася наша енергосистема після осінніх та зимових ракетних атак? І скільки ще треба зробити? Дивіться, фактично зараз почався такий дуже серйозний етап підготовки до нового опалювального сезону. На жаль, за останній місяць ми не змогли відновити дуже багато, тому що на це не вистачає, по-перше, матеріальних ресурсів. Все, що зараз задіяно, це все використання старих запасів, тих аварійних запасів, які були сформовані в попередні періоди, або тої помочі, які надають нам наші партнери. Для того, щоб повністю підготуватися, зараз розроблений план заходів, його треба впроваджувати в життя, і фактично наступні 4,5-5 місяців повинна бути забезпечена дуже злагоджена робота всіх ланок енергетичної галузі для подолання тих руйнувань, які були нанесені Україні з боку агресора. Дякую за ваш час. Костянтин Ущаповський, голова НКРЕКП, був з нами на прямому відеозв'язку.